показують обраним глядачам, тим, які не ходять по інших каналах. Нарешті збулась мрія Ольги Фреймут. Вона привіталась першою на шоу «Хто зверху». Більше жінкам поблажок сьогодні не буде. Команда на сцену! Панове, сьогодні ми обіцяємо дати жінкам справжній бій, адже сьогодні у мене така команда, яка не поскупиться на будь-який метод для здобуття грошей для тих хлопців, які сидять за нашою спиною. Про невдах кажуть, що їх мама в понеділок народила. Про гульвіз кажуть, що у них 7 п'ятниць на тиждень. А про цього чоловіка навіть Олег Скрипка колись співав. Уже сьогодні середа! Антон Середа! У цього красення колись в житті була справжня вилка. Куди йти, в гандбол чи в шоу-бізнес? І ви знаєте, слава Богу, що він обрав музику. Адже з тих пір всі жіночки України мліють від його волохатого торсу, а свої головні м'ячі в житті він вже закинув. Красуня, дружина і лапочка, дочка. Вася Бондарчук! Я, коли дивлюсь на Славку, я згадую своє дитинство. І не тому, що Слава виглядає як відмінник журнала «Мурзілка», а виключно тому, що коли я чую його прізвище, я згадую, як хрумкав десь такої ж довжини соломку з чаєм за Радянського Союзу. Слава Соломка, підйом! Троє телеведучих і один співак в одній команді не залишать шансів он тому набору кралечок. Як приємно, він нас назвав кралечками, нехай в наборі, а там вже дівчатка, як на мене, вже всі посварились. У нас мир та злагода, найкрасивіші панни України тут! Для них ми сьогодні здобуватимемо гроші. Божечко мій, хороша така дівчинка, тендітна, вишукана. Ну так, буває в житті одягнеться хлопчур-халамидник. Але ж ви бачили всі цю відверту фотосесію, о боже мій. Там Наталка така. Чоловіки падають до її ніг. Мужчинчик, який зараз із Наталкою, в прямому значенні звалився до її ніг на концерті, заплюнтався в монітор та й впав. Сьогодні чекаємо такого самого. Наталка Гордієнко, співачка сьогодні з нами. Ніну Нітіч обожнюю. Чому? Та тому, що вона мені дуже схожа на мою дворідну сестричку, на кузену Надійку. Але Міла Нітіч не просто для мене сестра, а ще й дуже особлива дівчинка. Чому? Тому що це зірка не тільки українського масштабу, а й іноземного. Міла Нітіч! Дякую! Не навпаки. Дашенька моя! Всі Дашу Малахову знають, як акторку, телеведучу. Це дівчинка, яку цими ручками на манікюреними пише книги, виховує чоловіка і двох дітей. Але найголовніше, Даш, наші дітки ходять в один клас. Матяш і Злата, бачиш? І деколи, коли я забуваю забирати Злату, Злата забирає Матяш, а Матяш заплуталась. Даша Малахова сьогодні з нами! Матяш, Злата, в вашому класі хоч один Іван чи Марійка вчиться? Серед нас є, тільки налякайтеся, чоловік. Васька, ти що? О, помада лежала. Там клав. Лежала, лежала. Була. Була. Це туш. Скільки відсотків чоловіків? Тихо. Окей, панове. Не тільки хороші, такі справжні гравці зібралися сьогодні за ігровими столами, але у нас в цьому залі є ще 200 чоловік, для яких ми заробляємо гроші у шоу «Хто зверху». Іди від мене! Я не можу натішити, у вас такі емоції, що сьогодні вам щось буде. Будуть, будуть, шашлик із тебе буде. Давай, знайом нас. Я буду знайомити нас серед цих 100 чоловік, найкращих мужчин України, справжніх козаків та джентльменів в одному обличчі. Я хотів би кілька чоловік виділити окремо. Пані та панове, сьогодні у нашому залі є справжній український Робін Гуд. Де він? Чого? Робі, привіт! А знаєш, яка різниця між англійським Робін Гудом і українським? Англійський Робін Гуд грабував багатих і роздавав бідним.
А український Робін Гуд ігнорує красивих жінок і кохається тільки зі страшними, бо вони теж заслуговують на частиночку щастя в цьому житті. Який ти крейзі. І сьогодні у нас надзвичайний козарлюга. У нас унікальний колекціонер. Цей мужчина збирає жіночі бюстгальтери, але не просто так, а тільки тих дівчат, з якими він покохався. В його колекції 262 бюстгальтера, з них один на ньому. І він твій. Якби ти знав мене краще, то знав би, що в мене такі ідеальні декольте, що й бюстгальтер не потрібний, але зараз не про це, тому я їх не ношу. Так, він тобі не потрібний. Мужчинчики, мущурики. Мущурики? Хочу вас познайомити зі своїми дівчатами. У нас є дівчинка, яка жодного разу не приймала від чоловічків подарунки. Ось вона. І не тому, що не хотіла, а тому, що не дарували. І, хлопчики, це провокація. Я вважаю, що це наша дівчатка-перемога. Серед нас є тільки налякайтеся чоловік, мужчина в команді. Його звати Василь. Василь, вставайте. Василь так хотів у жіночу команду, що він похапцем змінив стать. Так. Це Василь. Завтра в нього з'явиться нове ім'я. Сьогодні Василь наш. Василько! Васька, ти що? Васю, вернись! Васю, воно в того не варте. У нас соцпакет є. В тебе будуть критичні дні. Пане суддя, дуже гідна дівчача команда. І команда оцих бракованих. Але у нас є ви. Розкішний мужчина у розквіті сил, якого голос... Не такий, як у цих, якого голос вирішальний. Пане суддя! Мої вітання нашим ведучим. Сьогодні ви прекрасні. Ольга у фраці, притула у коноплях. Очікую цікаву гру. І бажаю, щоб перемогли найсильніші. Ну що, колего, давайте нагадаємо нам усім правила гри. Вони є дуже простими. Ми граємо, панове, у 7 конкурсів та фінал. Перемога у конкурсі оцінюється у 2000 гривень. І якщо команда перемогла у конкурсі, вона має право здобути ще 1000 гривень, якщо дасть правильну відповідь на бонусне запитання. А вже потім фінал. Боже мій, а в фіналі, дівчатка, перемога подвоюється. Гроші, які здобували до цього, вони стають вдвічі більшими. І потім ми ці гроші роздаємо дівчатам! Бачиш? Так, потім дівчата на ті гроші купують лівчики, які дістаються нашому колекціонеру. А самі дівчата нашому Робін Гуду. Панове, перш ніж розпочати, я просто хотів би, знаєте, про що собі згадати. Про те, от... Що жінка себе представляє по відношенню до чоловіка? От здавалося, вони так говорять там постійно, ми вас, мужчин, любимо, ми вас поважаємо, ми для вас все робимо, а ви такі погані. Але насправді, якщо запитатися, що для тебе чоловік, виявляється, ніхто і ніщо. Ми вийшли на вулицю і запиталися, скажіть, будь ласка, якщо ваш чоловік пропаде, що ви будете робити? Ми думали, вони скажуть, там, міліція, мужики, може ще що. Дивіться, увага на екран, що робиться в країні. Боже. Візьми ситуацію, чоловіка нема 3 дні вдома, пропав. Що будете робити? Ну, я би, коли він прийшов, оставила б йому 3 дітей, пішла теж на 3 дні. Приб'ю. Зразу. Кастрюлей. На голову. Прив'яжуть батареї. На 3 дні точно. Бутилка по голові, були б серйозні такі... Розборочки. Та ні, ну не буду його бити. Тільки так, голову розтрощити. Ну, з ножем би, може, поганялася за ним. Не буду кормити його 3 дні. Скільки не було, стільки не буду кормити. Позову подругу, теж загуляю. Вещі будуть зібрані вже. Устрою скандал, поб'ю дома всю посуду, заставлю його покупати нову. Захоче їсти, прийде сам. Ну, наверное, от руки связать, знаете, вот за курло так взять и сказать, где ты был, признавайся. Да я сейчас пойду швиденько в гаражі, да їм ці гайки позакручую, я їм голову повідкручу. Так їм і капці буде. Ласка, уявіть собі ситуацію, от нема чоловіка 3 дні вдома. Що ви будете робити?
Что я буду делать? Вы знаете, ура! Я отрываюсь по полной. Я бы пошла в сауну, я бы встретилась с друзьями, я бы посетила музей, я бы пошла в кинотеатр, посмотрела какой-то фильм. Может быть, даже ночью пошла в какой-то стрим. Ну, и на третий день вечером, когда я пойму, что он захочет кушать і тепла, і ласки мої, я просто поміняю замки в нашій квартирі. Якщо ваш чоловік не з'являється протягом 3 днів вдома, необхідно написати заяву до правоохоронних органів. Або поміняти замки у хаті. Браво! А знаєте, чому у нас така поведінка? Це відповідь на вас. Якби ви були науковцями, ну мало хто з вас має такий титул, то ви б могли написати дисертацію на тему «Нераціональне використання жінки у суспільстві». Увага на екран. Чому, на вашу думку, в принципі потрібні жінки? Ну, глядя на мою, я бы сказал, для того, чтобы пить нашу кровь и есть наш мозг. Для того, чтобы их обслуживали на СТО, ведь СТО специально для них придумали. Читать смс-ки мужчин, чтобы контролировать их. Даже не знаю, возможно, там, постирать носки. Или вот такое вот. Или на место их поставить. Чтобы борщ готовили. И вещи стирали. Для того, чтобы пиво принесла. Просто убирать, самое главное. Мыть ванную, там, еще что-то, не знаю. Конечно же, чтобы пилять нас, мужчин, чтобы не было скучно. А еще носить стринги, лифчики, шубы, естественно. Ну и, соответственно, для того, чтобы было над кем поржать вечером перед телевизором. Иногда мне кажется, что и с кумом намного лучше, чем с женщиной. Тобто тобі з кумом краще, ніж зі мною на цьому шоу? У мене 4 куми. І з кожним з них мені є про що поговорити, про щось от сісти, поспівати разом. А з тобою що? Стоїш і чекаєш, поки оце... Та. Ну що, я думаю, поки не загорився мій колега, ми йому не розбили пичку, час розпочинати. Чо? Я нічого не буду робити. Я хочу зараз подивитися, наскільки ти чоловік. Чувачі, ми виграли, ти не грала. Окей, ми починаємо перший. Починаємо перший. І, дівчата, перший раунд. Треба обрати фото. Будь ласка, зараз погляньте на ці 2 світлини, які з'являються на екрані. І скажіть, будь ласка, хто з цих 2... Лисий і мужчина, який дуже схожий на Олександра Педана. Хто з цих 2 небезпечніший для жінок? Послухайте, я пам'ятаю цю фотографію. Ну, не Брежнєва, а ні, Горбачова, а Педана. Ми були в Харкові, чи де ми, Сашка, з тобою це були? Це не Горбачов. Ну, це хтось схожий. Були з Педаном в клубі, і він там загуляв. Він йшов в відрив. Але я не пам'ятаю, що ми з ним там робили. Там, напевно, буду я на 2 фото, дівчата. Тоді що, Б? Я не знаю, небезпечніше для жінок. Давайте Б. Я все-таки за Б. Ти за Бедана? Ну, зрештою, давай, Саш, це буде приємно, десь сидить там зараз вдома, дивиться. Да. Давайте просто його ім'я назвемо. Отак дивиться. Ну, знаєте що, мужчинчики, ми вважаємо, а Даша озвучить, що наш варіант... Наш варіант Б. Педанко, Сашка. Б. Рідний, свій. Свій. Рідний, небезпечний для жінок, так, так, Олю? Так, я так думаю. Саша Педан. Окей, давайте поглянемо на правильну відповідь. Ну нічого, зато царські приємно. Ну що, дорогі хлопчурики, будь ласка, гляньте на ці 2 світлини, є 2 фотографії. Хто з цих дівчат співає, скажіть нам, будь ласка. Судячи з фоток, жодна. Ні. Схоже, я та думаю, волає вона вже після 3-ї чарки в караоке. Та, що справа. Ні, Б. Слав, дивись. Але... Та, що справа, диви, професійна фотка, і було б тупо поставити професійну тупо співачку. П'ясували. А та, да, тьотя, на пікнічку просто да, «Слава а. Україні!» Ні, я так думаю, що вона співа. Мені здається, що А співа. Чекай, серед нас 4 є 1 співак. Фотографії А взагалі то оргазм, а Б то... Так, а давай монетку кину. От Б, вона схожа, що вона співає. Ну, власне. Але, да, реально. Але ти розумієш, ну не можеш бути так просто. Слава, давай кинемо монетку. Ну, мужчини, ну вибачте, вже пішла 2 година, вона може додому, до дітей, до чоловіків, кого є там. Нехай каже Вася. А. А? А? Варіант А співає. Увага на екран. Зараза! Ну? Ура!
Вона співає черв'яку, Серега! Це неправда. Вона співає черв'яку. Дівчата, це прекрасно. Пане суддя. Ну, по-перше, Олю, дзвонив Олександр Педан. О, що він казав? Казав, що він вам не якесь бе. Ніхто не вгадав і ніхто не отримує грошей. 0-0 на рахунка. А чому радіти? Ми не програли. А чому радіти? Ми не програли. Ми не програли, все нормально. Все нормально. Не вразили. Дівчаточка, дівоньки. І хлопчурики обожнюють цей конкурс, тому що в ньому ми побачимо їхнє інтелектуальне каліцтво. Їм зараз дадуть ці коробочки з літерами. У мене буде запитання і 90 секунд. Ці запитання треба сформувати у літери. Бини, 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 бини. Окей. Ми готові. Отже, час пішов. Острів Богів в Індонезії, де проходили зйомки фільму «Їсти». Балі! Балі! Молись, Балі! Так, я перший, я перший, другий. Я другий. Давай. З цією спецією виготовляють самбуку і ракію. Аніс. Аніс. Другий. Аніс, я перший. Я перший, ти другий. Те саме, що й українські поля. Лани. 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 На. Жіноча на. Прикраса з намистин на мотузці. Буси. Буси. Ні. Ні, не буси. Не а що не буси? Буси. Буси. Буси, буси, буси. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Буси. Так, о, вибачте. Те саме, що і посмішка, її інколи давлять. Либа. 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 Я другий. Либа. Я другий, ти перший, Либа. Так. Молодці. Оп. А? Раніше, в школі, раніше в школі учні отримували оцінки, а тепер... Що? Бали, бали, бали! Бали, бали! Ти другий, прийшла! Ел! Але я з дупою! Жіноче ім'я скорочено від Неоніла. Ніла! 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 Я другий! Я там! Зарплата не в конверті, а з якої відраховують усі податки. Біла! Біла зарплата! Супо стою! У Макаревича, вот морі молодих, калишать супер що. Баси! Серега, давай, Серега, давай! Моя улюблена, поетеса, автор роману. Ліна Костенко. Записки Ліна! Українського Ліна! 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 Джентльмени, назад! Так, дівчатенька. Дівчатусінечки, дівчатурки. Дівчатурлічки, так. Дівчатурки, час пішов. Герой фільму «Золоте теля», він знав, скільки грошей йому потрібно для щастя. Остап Бенда! Остап! Остап Бенда та Остап не вистачить. Вороб'янінов. Кіза! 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 І... Ой, господи! Ні-ні, поворачивайся, стой! Да, стой, стой, стой! Дашка! Нормально, стой, стой! Да не туди, Даша! Нормально, давай, стой! Давай, кіза! Суха трава, їдло для тварин! Сіно! Сіно! Сіно, я стою, Дашка, стою! Даша! Так! Нормально, нормально. Окей. Місце в кінотеатрі, де можна придбати квиточок. Каса. Каса. Я друга з коїх. Я перша. То ходи сюди. Каша, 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 каша. Каса, Гордієнко. Багаж, який ми тягнемо в руках, але своя не тяжка. Бага, ноша. Ні. А, да, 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 да. Ніша, ніша. Наша. Ніша. Давай, ніша. Ніша. Багаж. Багаж. Ноша. Наша, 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 Гості! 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 І карабок! Карабок! Дівчата! Мужики! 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 Мужики!
Ми дуже круті. Ми так хотіли. Ми хотіли повеселити трошки публіку, бо ми любимо нашу публіку. Пане суддя, як ви там? Живі, здорові? О, я зараз мало не луснув. По-перше, чоловіки. Так. Чого тільки варто висловлювання буси, ні, не буси, а чо не буси? Дівчата, танцювати у вас виходить краще. Гарно, правда? Ми звикали до костюмів. Оцей рух красиво нам вдався. Такий ля-ля-ля. Дуже красиво, але безрезультативно. Чому ви так кажете, пане суддя? Тому що вдвічі більше слів склали хлопці. 5-10! Тисяча гривень ваша може бути, якщо дасте відповідь на запитання, яке напередодні поставили нашому фейсбуці та на сайті нового каналу. Запитання ось таке. Скільки відсотків чоловіків фантазують про іншу жінку під час... Миття посуду? Миття машини? Прибирання полу? Гоління? Під час секс. Що? А що, що? Під час сексу, так. Так. 45. А який варіант? Ні. 45. 60. А давай проведемо статистику. Він одружений, я одружений, значить, ми не думаємо. Не думаємо. Значить, 50 залишається. А чого ви? Не думаєте? Давай, точно не думаєте? Чи ви зараз так офіційно кажете, що ви не думаєте? Ні, ми вже не думаємо. Ні, ну не думаємо. Ну, раніше думали. Будемо 50. О, Боже. 50? Ми ще стараємося пофантазувати. 60. 60, давай. Серега, як скажеш, ти розумніший. Я вважаю, що мої колеги не помиляються, коли говорять про те, що іноді ви, жінки, запустивши себе додалі нікуди, але вимагаючи від нас регулярної шани вашому здоров'ю. Ми вважаємо, що мужчина, який опинився в такій ситуації, знаходить розраду тільки в одному. Отак от взяти подушечку і думати про Анджеліну Джолі. 60%. Увага на екран, фу! Ну так. Ви знаєте, хлопчурики, шкода ваших других половинок, тому що бідні, от ви сьогодні вдома, ви краще не йдіть, я вам часто кажу. От залишайтеся тут і живіть тут, стали собі під студію, під софітами і спи. Ольго, як би там не було, все одно, згідно статистики, кожен четвертий, так що тепер задумайтесь, вас тут четверо, чий? А в мене немає, так що нічий, бо три. Пане суддя. Пане суддя. Я не в тих відсотках. Дякую. І навіть через хочу і не хочу додаткову тисячу я вам не даю. Тим не менш, чоловіки попереду, в них на рахунку з'являється 2000 гривень. Хлопоньки, дивіться, зараз наступний конкурс, і він такий. Треба взяти навушники, які зараз в руках мого колеги, вдягнути на голову, послухати пісню. Хтось один це буде робити, і показати цю пісню побратимам або коліжаночкам. Буде 90 секунд. Потрібно показати назву пісні, в жодному разі не демонструючи виконавця. Розпочинають у нас дівчата, і я з великим задоволенням запрошую сюди... Да! Наталка Гордієнко! Ага! Злякалися, всі злякалися. Головне, дуже швидко, тому що дивись, нам будеш показати. Якщо вони вгадають і ми, то виграє той, у кого, розумієш? Тримай. Хто швидше, Наталочка, наша зірочка, ти зможеш. Наталочка, назву. Наша зірочка. Якщо не даєш назву, сюжет, хоча б якесь слово. Ми Наталочка, зорієнтуємо. Наша зірочка, наша зелена зірочка, Наталочка. А це наша зірочка. Ми не відгадуємо, ми дивимося і сміємося з того, як вони не відгадують. Тут, в цьому шоу. Тихо. Ніякого ліпсингу, ніяких слів. І виконавця мене показує. Я тебе не чую. Раз на життя приїхав Америку, каже ліпсинг. Я зараз показую. А, знімай, якщо ти знаєш, що це за пісня. Знімаєм. Час пішов, 90 секунд. Шарик, диска,
кружочок, матрешка. Ти? Ти. Вийшла із состояния какого-то. Дзеркало. Пудрниця. Цілуєш, ти цілуєш. Ти жіночка? Ти ж така фігуриста? Да. Ти мужик. А, ти вийшла із себе. Ти вийшла із себе. Дуже диво, близько бреш. Покажи якесь слово, яке там є в назві, таке просте. На господар. Ну, там є якесь таке просте? Просте. Два. Два. Один із. Поцілують второго. Обнімайте, цілую. Я тебе цілую. Це дует якийсь? Це дует? Вони цілуються? Ні-ні, це сюжет, це сюжет. То вони погано, вони погана поведінка? Вони обнімаються, цілуються, люблять друг друга. Цілуються? Я тебе люблю, я тебе хочу. Хочу? Я тебя хочу, я хочу? Нет, ты подумаешь, что это пресса напишет? Я тебя. Я хочу. Давай, показывай. Хорошо, показывай первое слово. Давай, да. Показывай первое слово. Как бы вы знали, какие это слово? А, плохое слово? Першу букву, покажи першу букву. Три букви, скажи. Наталя, першу букву покажи. Першу букву якось покажи. Х? Три букви. А, Б, В, В. Т. В. Т. Ша. Так, ша. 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 Що, хлопці, от ти так гарно дивишся, Славонька, на мене крізь свої окуляри. Да. Я розумію, що ти вартий того, аби стояти тут перед своїм побратимами. Давай, Славонька! Слава! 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 Ні, ми не співаємо, Славонька, ти забувся. Ей, ой! Ти... Ти йому не це, він ж не ту пісню співає, у нього своя мова є. Ну, ми вже втомилися від цього танка. От поки Хава Нагіла не дограє. Слава! А от, до речі, ви смієтеся, а в Діми Коліденка балет отак три часа лабав. Навушник. Час пішов. Стоп. Нема. Ми не показуємо губами, що Слава, я тебе зараз заб'ю, вибач, будь ласка, але я так зроблю. Ні я. Ні я. Ні вона. Ні вона. Ні вона. Чи ніхто. Ти не пальцем покажи, як ти можеш. Серце. Любов. Ні. Ти не любиш. Не любиш. Ти її не любиш. А он мене не любить. Зв'язок. Зв'язди. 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 Зірки. Зірки. Небо. А з них самої яркої лише. Я не бачу. Зірки? Мерехтять? В небі? Небо. Ні. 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 Ні я. Ні я. Ні мені, не тобі. Ні я. Ні вон. Ні вона. Ні вона. Ні я. Ніхто, ніхто. Славонька, будь ласка, ну ти що, ти маєш сонці? Ні я, кому, що? Скажи, ти знав, що ти так робиш? Більш так ні обіцянок, ні пробачень. Ні. Ні серце. Ні ти, ні я, ні небо. Ні Слава, ти показуєш губами. Та що ж він показує? Чорт його знає, що щось показує? Я не бачу, я не чую, ні вона, ні я. Давай, Соломка. Давай. Зараз дивись. Опа, бац і кіно. Зірки. Так. Зорі. Зірки, звіт. Зорі в тихім чорнім морі. Ні. Ні. Ти ж одна зірка. Ні. Ні. Хамба. Я. Ні вона. Ні. Дев'ять. Ні. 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 Я не ту кохана. Ні. Перемоги, але на мене тицяли пальцями. Да. І що? Що перший раз? Сергій Притула, виглядаєте як третій з дуета «Світісь». А здогадалися лише за 7 секунд до завершення часу. Я двоюрідний брат Гершинзона. Це точно. Тим не менш перемагають чоловіки.
Що сталося, Ольга? Що, голова болить? То що, сексу сьогодні не буде? Буде питання, на яке ви не дасте відповіді, бо не стане, сподіваюся, досвіду та розуму. Отже, скільки відсотків жінок практикують побачення на сліпо? Ага. Ну, давайте так. Сліпі практикують. На сліпо, це в інтернеті познайомимо. Ні, це... 20 максимум, мені здається. 20? Не більше. Не більше. Дивись, оце розповсюджено за кордоном. Типу, прийти на побачення в сліпу, не знаю. А скільки там того за кордоном? По інтернету знайомимося, да, там, в Фейсбук? Інтернет — це не побачення в сліпу. А як на сліпу? Це знайомство в інтернеті. Ліва фотографія приходить, там... Ну, так, а ти чи Британіка є? Ти так робиш? Я думаю, відсотків 10. Давайте поставимо 15, це буде від 5 до 25. Давай. Ну що, мужчині? Вони обережні, Слав, вони обережні, вони ти що? Да ти бачив, що українська жінка... Ну добре, давайте, якщо ми помилимося, ми будемо звати взагалі як... Добре, Сергій, для себе. Мужчина, Сергій Кос, ну то скільки, кажи. Ми вважаємо, що українські жінки не так часто практикують побачення всліпу, як їх закордонні колеги по спідниці. Тому ми віддамо вам від сили 15% у цій відповіді. 15, увага на екран. Так, і от що я казав? Що ти казав? Ти казав 20. Я казав, що це 40. Да? Так? Так. А ну, який розумний єврейський хлопчик. А що ви хотіть? Пане суддя, вони вже там б'ються, це ж добрий знак, правда? Ну що, Сергій Притула, колеги по спідниці вас надурили? Не дали змогу вам отримати додаткову 1000 гривень. Тим не менш вони сумують, бо в них на рахунку нуль. А в чоловіків вже 4000 гривень. Хто зверху триває, зараз конкурс «Хто я?». Хто ти? Звісно, в такому костюмчику я б сама заплуталась, хто я. Не тварина, не рослина, а якась нелюдь. Я так люблю, коли жінка вміє красиво, гарно поставити мужчину на місце, але ви, пані Ольго, ви ото просто своїм побутовим хамством та своєю невихованістю тільки ганьбите жіночий рід. Ганьба вам, Ольга Михайлівна, ганьба! От ви собі бачите кар'єру політика, та ви, мітинг, люди. Але це насправді шоу «Хто зверху», моє шоу, в якому ви запрошений гість. Тому йдіть, будь ласка, на своє місце. А я хочу запросити сюди свого колегу по думці. Це Антон Середа. Зараз Антончик. Колега вийде, але давай спочатку нагадаємо правила цього шоу. Правила цього конкурсу є дуже простими. Ти зараз зайдеш вон туди за ширму, вставиш голову в спеціально зроблений отвір і станеш обличчям якогось персонажу, якогось героя, можливо, якоїсь картини, можливо, з якогось фільму, не знаю. Ти будеш питатися конкретні на запитання, ми з хлопцями можемо тобі відповідати тільки так або ні. Зрозуміло? Так. І зважаючи на те, в якій ти футболці, я бажаю, щоб ти підклав їм свиню. Дякую, іди. Антон, дивись. Я з тобою мушу поговорити. Ми з тобою колеги по думці, адже ми з тобою працюємо на одному каналі, і ми з тобою любимо жінок. Це ти натякаєш на те, щоб я зараз завалив конкурс? Так, все, іди, будь ласка, програвай, не марнуй часу. Я виграю. 90 секунд. І час пішов. А, так, я людина? Так. Так. А, я кіно? Ні. Ні. Я літературний персонаж? Ні. Я реальний персонаж? Так. Так. А, політик? Так. А, Барак Обама? Так! Антон, браво! Так! Серйозно? Антон! Все, генерально! Прикольно! Всі твої спроби запідозрити Антона у нечесній грі розбиваються об твоє власне небажання визнати, що чоловіки кращі. Зараз я тобі це доведу. Приведи мені, будь ласочка, сюди Дашу Малахову. Дариночка, тільки спробуй щось. Даш, нам дуже потрібні гроші. Так, да, я знаю, мені також. Ну, позичте в когось, я знаю. Може, вам під відсотки позичте. От, Фреймут мені на вухо казала, поки ти йшла, не ображає її, але Фреймут, знаєш, вона тільки оце вихваляється, то моя коліжанка, наші діти разом в школі, але ж вона не знає, що ми з тобою знайомі вже спокон віків.
Ну так, як ти народився. Я мав за велику честь з Дашою, ну так, голосно сказати, працювати на одній сцені, але ми колись їздили разом з виставою. І ти кривлявся, я кривлявся, грала. А вона грала, так. Ой, Дашенька, як завжди в цьому житті. А знаєте, що змінилося з тих пір? Зараз вона буде кривлятися, а я буду грати. Отже, гра триває, будь ласка, заходь за лаштунок. Маєш 90 секунд. Кривляйся, не кривляйся. Та-ра-та-ра-та-та. А також їх родителі. Та-ра-та-ра-та. Час! Давай! Пішов! Я реальна людина. Персонаж? Так! Я персонаж, я мужчина чи жінка? Так або ні? Я жінка. Я жінка. Я вимушений персонаж? Із кіно? Із кіно. Із фільма? Да. Я жінка із фільма. Хорошо, я сучасний фільм чи старий? Да, сучасний. Сучасний фільм, я це серіал чи фільм? Настоящий фільм. Американський чи? Да. Американський фільм. Американський фільм. Я блондинка чи брюнетка? Да. Брюнетка. Я моя героїня грає її чернокожа чи білокожа? Білокожа. Да. Это про любой фильм? Да! Про любой фильм. Я белокожая, я брюнетка. Ну, давай! Я готовлю в этом фильме. Нет! Я люблю. Очень современный фильм. А, люблю, да? Это экшен какой-нибудь? Или любовь? Про любовь экшен. И то, и другое. Что у меня еще здесь вокруг меня есть, я не вижу. У меня... это про людей или про каких-то вампиров? Да! Это про вампиров! Это сумерки какие-то! Да! Ты? Да! Ты кто? Да! Я не знаю, что там случилось, я не смотрю. Дашенька! Ты вгадала, молодец! Так! Ты сказала! Я не знаю, ти фільм. Ти знаєш, ти сказала, Белла, ми чули всі дівчата. Да, Белла, це була Белла. Белла, молодець. Це добре, це перемога, просто своєрідна перемога. А хто-небудь взагалі почув, що за героїня? Що ти вже людям наговорив? Якщо хтось почув ім'я героїні, яку особлювала зараз Даша, нехай скине нам на короткий номер. А знаєш, хто це зробив? Всі жінки почули. Правда, жіночки? Правда, дівчатинка і панянки? Ми чули. Вся жіноча половина України почула. Ти розумієш, що зараз вся жіноча половина України йде плакати на кухню від сорому за тебе, як за капітана, яка мала би мати сміливість визнати поразку. Але замість тебе це зробить пан суддя. Пане суддя. Так, пан суддя. Підлабузник. Так, я зараз розберемось. Антон Середа, ви першим з політиків назвали Барака Обаму. Мені здається, що в принципі ви можете просити політичного притулку в США. Я так і зроблю. Оля Фреймут. Та, пане суддя. Останнім часом вам чуються якісь голоси. Так ось, Олю. Я не одна чула, всі дівчата чули. Це саме ваш голос був, а не Дашин. І саме ви сказали в голос за 3 секунди до кінця «Белла». Я міг би вас за це покарати, але немає сенсу взагалі, тому що чоловіки виграють начисто! Получила! Получила! Отак! От мало вам, от скажіть! Мало вам наших сліз, вам ще й наші гроші потрібні, то беріть. Не маючи самі, ми віддаємо вам. Скільки відсотків жінок передаровують подругам непотрібні їм речі? Невже в жінок бувають непотрібні речі? Серега, думаю, 60. То таке, дійсно, таке, або що? Ні, дядько, дивись, доця мамі дарує, коли вони там непотрібні. Ні, це подругам, подружки. Подружки, сусідці. Я думаю, десь 50 відсотків. Ну, послухай, якщо хочеш образити подругу, подаруй їй свої обноски. Ти, да? Конечно. Ні, я би на місці подруги не брав.
Ну як це так? Вона носила, але носила. Тренеру... От, Серега, я думаю, що 60 треба. Дивись, якщо буде 52, 62, 60, 50, 50. На. Давай 58, хочеш? Ми вважаємо, що ви, жінки, дуже важко заробляєте і дуже мало заробляєте на фоні нас, чоловіків. І це шоу це підтверджує. Тому є абсолютно нормальна картина, коли одна купила, поносила, поносила, набридло, віддала іншій. На, тепер ти носи. Можеш вже вийти з хати, є в чому. 54%. 54%, ага, а ну дивіться на екран. Так, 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 от що я сказав? 50%. От що я сказав? Що я сказав? Я на оболоні виріс, там всі передаровували, а на Подолі ще більше. І такі діти к нам на Подолі. Так, а в Одесі 80. Хто? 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 Пане суддя, у нас є... Даш, ти вмієш плакати? Покажіть, от покажіть. Це все Даша особлює зараз наш стан. Нам прикро, плач, Даша. Не вірю. Хлопці, Слава Соломко ще жодного разу не помилився на соцопитуваннях. І нарешті ви його почули і послухали. Пане суддя, ми його зараз збираємось відіслати в букмекерську контору. А я казав, Ну що, мужчинчики, а, пане суддя, ну то як? Спортивними термінами я би сказав, що це поразка в суху. 7-0 в тисячах гривень. Балюбасу! Подивись на мене, мені 31 рік! Малер, штукатур! Тихо! Дівчата, це перемога. Перемога – це кінотеатр в Тернополі. Нам, жінкам, іноді так треба мало для щастя. Аби коханий був поруч. Аби в суботу міг іти з тобою до супермаркета та чогось накупити. Притула, Притула, маєш гроші? Ходи, пошопимося. Бери, поїхали. Боже, на кожен день мене питає, маєш гроші? Вона чекає, коли вони в мене закінчаться. А що, ми перший раз на шопінг їдемо не з тобою в корзині? Оля так любить, коли ми приходимо в якийсь гіпермаркет, я її тако сажу, тако катаю. Давай, тримає? Отак от ми робимо. Залазь, так, отак от ми просто робимо. Потім в кінці я витягаю гаманець, бо Притула завжди каже, що він вдома забув. Оля залазить, отак от. Я катаю, а в гіпермаркеті всі вішаються. Люди не можуть зрозуміти, чи то яка прихована камера, чи то ревізор з глузду з'їхав. Підвези мене, будь ласка, сюди. Я твої везу, вона мені каже, підвези мене, хочу подивитися твого гарнітур. Я везу, отко дивиться, каже, брудний, їдемо далі. Отже, дорогі мужчинчики, у мене для вас завдання. Отже, сама із возика вилажу, сама шопінг роблю. В цьому конкурсі все завжди сама, все сама. Жінки займаються чоловічими справами, а чоловічки – жіночими. У нас тут є різний крам. І мешта, і паєтки, і навіть цей хвіст пса. Все у нас є. У вас? Олюня, віддаєш свою літературу? Це магазин. У вас, хлопчурики, ходіть сюди, розкажу правила. У вас, хлопчурики, є 3000 гривень. Вам потрібно за 90 секунд зробити шопінг на 3000 гривень. Помилятися можна, але не бажано, бо в результаті, хто помилився більше, ха, той і програв. Ну що, мужчинчики, час пішов? Let's go, джентльмени. Гривень 300. 350. Так, давайте так. 350. Тобто, хто вміє розрізнити, фейк чи справжній? А що тут намалювано? Не справжній. Так, що? Нічого не намальовано. Фейк, фейк. Думаю, що має писати. 250. Італі дизайн? Італі дизайн? Це капа, це 200 гривень максимум. Дивись. 150. Це десь гривень 100. Це не знаю. Гривень 100. Оце може бути дорогим. Це дороге. Це може під шкварт. Клач. Гіпермаркет. Це 800 гривень точно. 800. 800.
клач. Я думаю, гривень 600. Гривень 600, гривень 600. Я думаю, це якась сума. 1800. Магазин на дивані, магазин на дивані. А, таку штуку придбаю в мене. Це 400 гривень десь. Купальник десь гривень, десь 300, 300, десь 600. 600, дивись, 600, 300. Це якась фігня. 2300, оця байда. Слава, ось, 300. 300, верх, яка фірма? А я що намалював? Я не знаю. Яка фірма? Дівчата, з кого зняли? Скажіть, які кошти. Так, чекаю. 300, Пояс. 300, я думаю, 200. Гривень. Дольча Габбана, все. Оце? Оце не берем, Серега. Оце викидаємо. Ні, це не берем. Я б навіть це викинув, бо це Дольче Габбана, це десь... А ти певен, що це справжня Дольче Габбана? Балюбасу! Серега, яка справжня? Балюбасу! Серий, Версача! Давай, справжні. Все? Хватить. Це ні? На 3000. Час закінчився. Я прошу твоїх побратимів піти на свої робочі місця, а тебе залишитися. Ну що, мужчинчик? Так. Ну, що ти купив? Покажи. Ми купили з хлопцями подарунок для тебе, бо скоро літо. Ми знаємо, як ти любиш фейк, тому ми вирішили купити тобі окуляри за 150 гривень. А справжня ціна цих окулярів – 10 гривень. 10 гривень? Вже щось почали. Давай. Далі. Ми купили дорогущий пасок. Дорогущий пасок, який коштує, на нашу думку, гривень 300. А знаєш, яка ціна? Яка? 28 гривень. Прекрасно. Ми зекономили, бо ми маємо ще де розігнатися. І того вже разом 38, так? Біблія сексу не може бути дешевою, бо хороші речі дешево не коштують. 300. 200. Майже. Та ну де це? Де вони шарують? Я квитки кожен день купую. Ото його апарат, яким ми викликаємо інопланетян. Це масажер. Не знаю, скільки, неважливо. 199. Розкішно, адже у нас все попереду. Ото його пес з ото його розкішною ципурою. Зараз каже 100. Скільки? Ну, не знаю, баксів 100, ми так подумали. От як тебе, все, що блистить, це дорого. 150 гривень телефон. Та де? Де то? І ось спідничка Дольче Габбана, за яку я, не вагаючись, виклав би для дівчинки, яка в неї влізе, ну, порядка 2000 гривень. От ти бачив модели Дольче Габбана, які йдуть по подію, так блистять. Це ж років 20 не носять. Значить, це вінтажне Дольче Габбана. Це 190 гривень. Підробка! Це підробка! Отже, ви витримали ледь 1000 гривень. І останній елемент – це… Його тут не було, і там суддя бачив. Як не було? Отже, і ось це ще. А, о, помада лежала. Ми її не... Ні, серйозно. Помада лежала, я її сам клав. Була помада. Була. Це туш. Туш, неважно. 30 гривень. Це що попало? То Версачі. Отже, дорогі мужчинчики. Ну, що я вам можу сказати? На, звіряй, ціни. Все, що блистить, вам можна продати за 2000 гривень. Що, купальник треба було брати? 20 або 30. Так, найдорожчим тут був купальник. Я казав. Тут були туфлі, тут були дійсно коштовні речі. Але ви, як сороки ворони, кинулися на блиск. Ха, так вам і треба. Дівчата, це перемога. Не. Жінки думають, що вони вже перемогли. Вони так само певно сказали, це перемога, це перемога. Перемога – це кінотеатр в Тернополі. А тут поки що це половина дистанції. Будь ласка, підходьте сюди. Завдання дзеркально таке ж вам, але тільки з чоловічими прибамбасами. Тут є всього різного на купу грошей. Будь ласка, наберіть на 3000 гривень. І я хочу подивитися, як вам це вдасться. Час пішов. Це дорого, дівчата. Ні, це не дорого. Це дешево. Ні, це не фірменне, смотри. Це... Вот это, наверное, дорого. Смотри, вот это дорого. Дорогие. Да. Да, я думаю, что это где-то 100 долларов, 800 гривен. Я думаю, меньше. Вот это дороже. Вот это дороже. Вот это дороже. Это перфоратор. Это перфоратор. Это перфоратор. Берем, да? Это перфоратор стоит максимум 600 гривен где-то. Я думаю, 1200 это же до 1200. Это что такие? А, это что? Это не гривен? Это секонд-хенд 20 гривен. Подожди, у нее
Торт. Не беремо. Фігня. А, подожди, ні, ви, навіть не берем. Хто тут носив? Да, це щось поношене. Ручка. Да. О, фонарик, наверное, 30 гривен. А це вона вже поламалася. 30 гривен. Оце украшувати, це теж може бути. Оце щось може бути. Дівчата. А, ви знаєте, що? Що це таке? А ви це знаєте, що? Це щось мірять. Це, наверное, где-то гривен 100 буде стоїти. Це півтори. Я думаю, що це треба ще взяти, щоб на 2000. Давайте беремо. Так, це треба брати, все велике. Так. Я думаю, що треба все. Ой, смотри, а це капи. Це настоящі капи. Це вони дорогі, Дашка. Почекай, хто знає, хто то їв. А, ніхто. А оце дешеве. Я думаю, що це дорого, це для бокса. Це вот это вам не здається, що це стадіо. Це для кікбоксинга. Дівчата, що ви кричите? Давайте, це теж беремо. Капи беремо, це беремо. Дорого. Капи беремо. Думаєш, це дорого? Дорого? Ні, ні, це буде $50. Бери, бери. Все, ми взяли. Окей, нехай всі твої подружки відійдуть від цього столу. Дівчатка, давайте, з Богом. Це дешева. Вона блистить, але вона, дивися, зламалась, тому ми її в останній момент... А скільки вона коштувала? Ця дешева ручка з платиновим покриттям коштує 2370 гривень. Але я її зламала, вибачте. Ти зламала ручку за 2370? Наші реквізитори тебе люблять. Давайте ж, панове, поглянемо, що набрали наші молодиці у цьому віртуальному магазині. Як ви вважаєте, скільки він коштує, цей шолом? Ми думаємо, ну, $50, ну, 400 гривень. Так, 1500 гривень. Це у нас капа. Капа. Капа скільки коштує? 400 гривень. 300 гривень, майже вгадали. Тут у нас що? Клатч. Клатч? Скільки? $50, 400 гривень. 248 гривень. А, нормально. Так, це у нас розетка з дистанційним керуванням. Гривень 70. Розетка з дистанційним керуванням 84 гривні. Так, тут у нас... $50, 400 гривень. У нас фрезер 538 гривень. Клас. Це у нас що? Це щось таке на гривень 100. Це гравер 328 гривень. Скільки у нас вже нормально, багато? Нормально, нормально. Це у нас що? Це якась дуже важлива річ. Тетріс. Це ні, 200. Це вимірювати. Це вимірювач. Так, це вимірювач, цифровий мультиметр, 34 гривні. Клас. Клас. Так, і тут у нас, перфоратор. Перфоратор. Ну, десь $100. 444 гривні. Що, вгадали? Нормально, ні, нормально. Тепер залишилося пану судді порахувати, хто і наскільки помилився. Чи можу я зомліти в щастя? Пан суддя, чи можемо ми вже зомліти від щастя? Та ще зарано. Чого? Чоловіки та дівчата, знаєте, яка найголовніша різниця між вами? Ні. Ні. Окрім ознак? Так. Найголовніша різниця в тому, що чоловіки скупилися на 1057 гривень, тобто не добрали 1943 гривні. Дівчата перебрали всього лише на 476 гривень. Перемога дівчат! Бонусне запитання. В якому ви знаєтесь, як ніхто інший. На сторінці Фейсбук нового каналу ми опитали респондентів. Вони дали відповідь, у нас є їх відсоток. Що ви питали? Можете помилитися на 10% плюс-мінус, відповідаючи на запитання. Скільки відсотків чоловіків зізнавалися в своїй зраді? Ой, так, дівчата, це мало. Давайте це з досвіду. Мало. Так, Наталя. А ні, наверное, ні. Ні, я думала, 15, 30. Да, ти думаєш? Ні. Я думаю, ну, где-то 20. Вони ж не дурні. 15-20%. Послухайте, не здаю, я думаю, 30, мало. 30, ти думаєш? Ти думаєш 30? Я думаю, взагалі менше. Я також 15. 17. Вони ж чесні, подивіться. Наталочка, 17. Давай 17, що в нас туди-сюди. Дорогі мужчинчики, ми подумали, взяли наш досвід до уваги, що нам ніхто такого не казав. Да.
бо ми сподіваємося, що нас ніколи не зраджували. І не зрадять. Ми з дівчатками думаємо, що це 17% варіантів, які би краще мовчали. Тобто зараз відбувалося 5 хвилин заруба казати 15 чи 17. Да. Тому всі жінки. Адже ви вважаєте, що серед 100% якихось умовних мужчин, які зраджують, лише 17 знаходять собі сміливість зізнатися. Що вони дураки, так. Да. Так, ви впевнені. Увага на екран, правильна відповідь. Він казав? Він казав? Я ж казав! Він казав? Пане суддя! Олю Фрейм, не даю вам додаткову 1000 гривень. Чому? Але зважаючи на те, що ви щойно зламали мою ручку, я навіть не засмутився. Це була ваша, пане суддя, вибачте, будь ласка. Пізно. Я вам не відкуплю, бо в мене немає грошей. Якби були гроші, би, можливо, вам би і відкупила. Насправді, гроші у вас є. 2000 гривень з'являється у дівчат! Чоловіків всім! Чи 4, 6, 10, 20. Я вже підраховую наші гроші, адже після цього конкурсу ми дійсно станемо багатчиками. Нам потрібно поставити цих мужчинчиків за певними критеріями в ряд. Отак от вилаштувати їх, як на муштрі у війську. Отже, мужчинчики, розпочнемо із вас. Подивіться на наших дівоньок. Крім кар'єри, успішної кар'єри, у нас є й було особисте життя. Поставте нас, будь ласка, за таким критерієм. Хто з нас перебував у найдовших стосунках? Отже, на перше місце треба поставити ту, у якої були найдовші стосунки, а на четверте піде така легковажна. На даний момент вони є. Ні, можливо, ну, тобто, ці стосунки взагалі, ще тривають, за життя. Хлопчики. Може, в когось і тривають. Я ж... Малахова перша. Малахова перша, в неї сім'я, діти, в неї все нормально. Вона була двічі замість мене. Ні. Так. І другий шлюб у неї найдовший. Ну... Там все класно. Давай ми зразу. А, до речі, давайте зразу Мілу, щоб очі не муляли, на четверте місце, бо вона ще молода. І красива. І красива, і гуляє. Свобідна жінка, не заміжна. Правильно, Оля, бачиш, ні, не легковажна. Тобто ти маєш сказати, що Міла наша легковажна? Ні. Я не маю на увазі, що Міла легковажна, я маю на увазі, що серед вас чотирьох у неї, ймовірніше за все, були не такі довгі, тривалі, постійні стосунки, як, наприклад, Сергій, у тебе. Сергій, ти не думаєш, вона може бути темною такою, знаєш, лошадкою. Панове, давайте так, я знаю ту жінку, коли у неї жоден мужчина довго не затримується. Я знаю всіх її чоловіків, починаючи... Кого ти знаєш? Досить. А знаєш, як би йому було приємно, якби ти сказала за нього? Там би зараз весь новий розділ сміявся. Там його вже в живих нема. Та є. Та де? Отже, у неї мужчина, ну тако, рік, пів максимум. Найдовші стосунки у неї були, то коли вона жила в Англії і коли жила трошки ще в Україні. Ну в Україні вони не були такі довгі, як в Англії. От я дивлюся на Наталку, вона складає враження порядної жінки, яка попри весь... А я схожа на букву К. Ні, ти не схожа на букву К, ти схожа на букву Б, богиня. Але якщо ти хочеш бути на букву К, то будь королевою. Давайте поставимо її на третє місце. Третє. Давайте, серйозно. Тут, по-моєму, зарубилось тут. Ну, цифра 3 красива, як мінімум. Ребята, ну ви не слушайте Соломка, он у моєго папи в театрі грає. То он буде мені компліменти делать, я знаю. Все, так, нормально. Давайте поставимо Наталочку на друге місце, правильно? А Дашеньку на перше. Дашеньку на перше. Окей. А може Наталочка в шлюбі 16 років? А Наталочка 13. Не в шлюбі, ти десь бачиш у неї утвор? Тобто ви порядні, а ми дві гуляки, так? Ясно. Не ходіть по інших каналах, бо зараз скажу дуже важливе. Навіть важливіше, ніж каже президент перед Новим роком. На четвертому місці мала би бути дівчина, у якої стосунки тривали найдовше 6 місяців. На третьому – 5,5 років, на другому – 7 років і на першому – 8 років. Отже, на четвертому мала бути Міла Нічич. На третьому мала би бути я. На другому – Дашенька.
А Наталя Гордієнко мала би бути на першому місці, але її поставили на друге місце. Наталка зустрічалася 8 років і зустрічається з тим, кого любить. Дівчата, пішли звідси, нам тут не місце. А хто вам сказав, що я молодша? Залізли нам в душу. Подивіться на нас, ми всі давно і впевнено працюємо і заробляємо. Я б не сказав, ми хто? Ми хардворкери. Розставте нас, будь ласка, ось по якому критерію. В кого з нас найбільше записів у трудовій книжці? Отже, на перше місце ви ставите того, в кого найбільше записів в трудовій книжці. На четвертому місці має бути той, в кого найменше записів в трудовій книжці. Дівчата, ми не говоримо про, слухайте, увага, не про роботу, а говоримо про записи. Записи. Я вам говорю про нього, ви про всіх решта. Цей мужчина не підписав жодного контракту, ні з жодним футбольним клубом, ні з каналом. Тобто він, і в нього немає трудового. Він же в Англії работал, стільки прятався там по цим страшним... Але там не давали йому трудову книжку. Там, да. І у нього навіть паспорт забрали. В нього так, в нього не буде пенсії. Так, він на пенсії. Да, я був з Молдавії. Да, ти був з Молдавії. Він прийде на старості років, мені під мій будинок, буде стукати, пусти, дай мені, будь ласка, на хлібчик і молочко, я без пенсії, в мене немає трудової книжки, бо я був гордий та незалежний, і тебе немає. Містер Конверт, да. Дорога податкова, пам'ятаєте, я вам вела безкоштовний концерт, а він не вів. Зверніть, будь ласка, увагу Криса. На цього екземпляра. Що ми знаємо про Антончика? Даша, це твій колега попередній, тепер це мій. Я думаю, що він, у нього саме велике кількість записів, тому що на Інтері він працював офіційно, я це точно знаю. Точно. На новому каналі теж він працював офіційно. І ще я знаю, що він працював в нескольких містах. Я думаю, що у нього саме велике кількість записів в трудовій книжці. Потім, мені здається, Вася, тому що він дуже відповідальний. Послухайте, Вася, а хіба пишуть в трудовій книжці співак? Я думаю, у Соломки, я знаю, він працює в Київському академічному драматичному театрі на Подолі зараз. А ти думаєш, що трудова там лежить? А де вона лежить? Я знаю, тому що... Солонці на вигляд років 12. Він ще не може мати трудову книжку. Дякую. Вам. Вам. Дякую вам. Притула йде на четверте місце під бурхливі оплески. Він не має трудової книжки. Це Вася йде до Притули, тому що він співак і співак, він не зраджує своєму покликанню. Ти думаєш? Я впевнена. Васенька, йди, будь ласка, до свого того побратимчика в квітах. Славенька, на друге місце. Іди, хороші мій. Пішли, Антончик, ти на першому місці, бо нам здається, що в тебе було в житті. Отже, дівчата розставили нас ось у якій послідовності. На четверте місце, супроводжуючи фразами, ніколи ніде ні з ким нічого не підписував, ніде не робив. Старість буде йому не в радість. Держава його згноїть, він прийде до мене побиратися. Поставили мене. На третє місце поставили людину, яка от десь тако, трохи щось ніби працював, тако, хрестик поставили в трудовій. І підписали «Був». От, Вася Бондарчук. На друге місце поставили Славу Соломко, який дуже багато працює. Ну і на перше місце Антон Середа, в якого вже четверта трудова книжка, бо нема де місця. Нема печатка на печатці. На четвертому місці мав бути з одним записом у трудовій книжці, а трудова книжка є у нас усіх, Слава Соломко. Це брехня, Притула на третьому місці з двома записами у трудовій книжці мав бути Вася Бондарчук. Воно гадали. На другому місці. А отут хочеться просто нагадати одну маленьку тему. По-перше, я завжди казав, що цю команду, так як і всі інші, тягне на дно капітан своїми здогадками. Ольга не могла не знати чи не пам'ятати дуже хороших речей з мого життя. Вона знає, що я дійсно багато працював, але зараз вона знає, що я ні з ким не підписую контракти. Але в липні 1997 року в моїй трудовій книжці з'явився перший запис. Муляр другого розряду з Березької райагропромтехніки. Ти зараза! Після цього з'явився запис Тернопільська академія народного господарства як студент. Потім, як працівник, директор Центру естетичного виховання. Потім у мене з'явилась запис трудовій радіо Тернопіль 106.1 FM. А і вже в Києві в мене з'явився запис трудовій Music Radio. А тепер увага! 5 записів у мене, тепер і я на першому місці. Бо в Антона 4 і на другому! Це неправда!
що скажу. Пане суддя, не можу за стільки кричати. Мені так треба там поговорити, вони так шумлять. Тиша! Ашен, Ромале! Ашен! Пане суддя, ми з дівчатками хочемо вам дещо сказати. Дивіться, недавно мій вусатий колега звалив машину свою. І він мені каже, дивляєш, Фреймут, я прийшов в суд, а мені кажуть, плати гроші. А я кажу, що ви з безробітнього візьмете? Ольго, якщо ти пам'ятаєш ту історію, я тобі ще раз пояснюю. Суддя мене запитує перед тим, як виписала мені штраф. Місце роботи. Я кажу, я безробітний. Вона каже, ви ж працюєте ведучим. Я кажу, так, але я не працюю по контракту, я працюю по договору підряду. Я зараз тут ведучим, закінчу роботу, підпишу акт виконаних робіт і йду далі вільний гуляти. Моя трудова лежить на полиці, на зоологічній. Все, подивись на мене, мені 31 рік. Як ти думаєш, в мене є трудова? Багато в ній записів? Так, чорт забирай, 5. Маляр, найбільше. Маляр, штукатур, які зараз ремонти в моді? У мене була дуже розумна мама, і вона думала про мій стаж, тому на місяць влаштувала мене до себе на роботу. І звільнила. Пане суддя, кажіть, і йдемо далі. Що кажіть? Ти нас, ми вас зараз маємо розставити. А, ми вже розставляли? От так. Пам'яті нема. Все. Тихо. О, по-перше, Сергію, місяць не місяць, але потім зайдете, мені треба пофарбувати квартиру. Пане суддя, зробіть щось. Олю, я вам не МВФ. Грошей не дам. Як би там не було, дівчата одного вгадали. Васю Бондарчука вони правильно поставили на третє місце. Але в чоловіків дві правильні відповіді. Перемога чоловіків! Тішитися грішми, тішитися, а потім закінчиться це шоу, і потратимо на вас. Ви прийдете додому, а з вами жодна жіночка порядна не буде розмовляти, і ви відчуєте, що таке самотність, дика самотність, коли ти маєш гроші, але не маєш жіночого тепла. Тому пропоную вам 1000 гривень, скільки відсотків чоловіків? Чекай, у вас якась змія завелась в команді. Це шипить дуже. Це вітер він. А, вітер в ваших кишенях. Скільки відсотків чоловіків? What? Що? Роблять інтимну зачіску. Слава. Ти робиш? Це гігієна. Це гігієна. Це гігієна. Яка гігієна? Мужик має бути мужиком. Що, 60-ті роки? Ну да. Хіппі поросли. Не знаю, серед молоді модно. Слава, прибойка і гармонія. Я перепрошую, давай тако. Немає це на увазі, ну, на літо. А зимою що це? А мається на увазі Мікі Мауса. Це мається на увазі? Мікі Мауса? Ну, прическу. Зачіску. А що я казав? Я не роблю. Ти не робиш. Почекай, Серега. Але є 10%, які роблять. Ну який нормальний мужик собі буде стригти Мікі Мауса чи трикутник? Так от. Але вони, то відповідаючи на то питання, вони думали, що то збривається, що не збривається. Слава, іду в армію, то не зачіска. То пороблено. Антон, вони відповідали, думали, що то зачіска, бо вони не уявляють собі, що можна якось інакше. Та нормальний кожен мужчина розуміє різницю між зачіскою і іду в армію. І приходить літо, треба йти нормально на пляж. Все. Я думаю, 50%. Це ти по підйому рахуєш? Ні, вже так. Робіть, як хочете, але ви знаєте, що я потім скажу. Я ж казав. От як знавець, от скажи. Ми вважаємо, що Слава Соломко не прав, коли каже, що 50% вистригають слоника. Ми вважаємо, що таких мужчин, які дійсно роблять інтимну зачіску, зачіску, бігуді, що їх не більше 10%, або чуть-чуть більше, ніж 10%. 10%, дивимося, тему закрили. Стоп! Даша! Я ж вам говорив! Я ж казав! Я вам що казав? Знаєте, є... А що я вам казав? Ребята, тихо! Є гарна єврейська приказка. Вам мішає любовний треугольник? Збрейте його! Просто Соломка працює на новому каналі. Це він заповняв ті анкети. Сергій,
пухнастий відповідає. От бачите, хлопчики, от ви так любите свого капітана, пилинки з нього здуваєте. Він завалив вас в такому простому питанні, ви не знали відповіді. Якби не Слава, який казав. Ти перед тим конкурс завалила на 2000. Хто, що ти хвалишся? Кого ти принижуєш? Подивись на рахунок, дитина. Пане суддя, покажіть нам рахунок. Пане суддя, покажіть нам рахунок. А я вам казав, слухайте, Соломко! Соломко, потім зайдеш до мене, підемо в казино. Сергій Притула. Нуль, це теж зачіска, Сергію! Я ж казав! Вибачте, а ми можемо не знати цих деталей. Нехай вони замовчать, скільки грошей, давайте йдемо далі. Олю, вас мало. Вас 2000. Нормально, це теж гроші, пане суддя. Соломко, скажи їм, що у вас 9000 гривень. У нас 9000 гривень. Правильно! Я тобі привела своїх найкращих коліжаночок, Дашеньку, Мілу, привела тобі Наталочку. Що ти нам так настрій зіпсував? Я збираюся зіпсувати ще більше, адже зараз наступив конкурс, який має назву «Бліц». А це саме той конкурс, де жіноча команда традиційно пасе задні. «Бліц» – це конкурс, у якому капітани протилежних команд ставлять своїм суперникам дуже швидко запитання. У цього є 60 секунд, за цей час треба максимально дати можливу кількість правильних відповідей. Розпочнемо з вас. Я нагадаю учасницям, що є два варіанти відповіді на кожне запитання. Мужчина або жінка. Час пішов. Хто здійснив казкову подорож Швецією на спині гусака? Хлопчик. Кого перед... Чоловік, так. Кого перетворюється шашка, що досягла останнього ряду на ворожій стороні? Чоловік. Дамка. А звернення містер чи місіс в письмі в англійській мові скорочується до 3 літер. До кого? МРС. Жінка. Правильно. Автор цитати «Людині притаманно помилятися». Чоловік. Сенека. Хто в родині голубів збирає будівельний матеріал для гнізда? Чоловік. Правильно. Єдиний поки олімпійський чемпіон незалежної України в зимових видах спорту? Жінка. Баюл. Так. Чий виступ на бронівику ввійшов в історію? Що? Жінка. Ленін. Хто в народній пісні як барвінок в'ється? Іванко, чоловік. Несе Галя воду за Іванку. Правильно. Яке ім'я носить найвідоміший собор Риму? Чоловік. Святого Петра. Американський астронав з українським корінням на прізвище Стефанішен Пайпер. Хто? Жінка. Правильно. Хто з героїв саги «Володар перснів» носить ім'я Галадріель? Мій чоловік. Ельфійська королева. Учасники українського гурту, назва якого передається з латині як «Чиста дошка». Чоловік. Табула раса. Так, табула раса. Чоловік. Дякую, дівчата. Але ти дуже швидко розмовляєш, я не встигала схвачувати на неї. Дякую, дівчатка. Ну що? В мене хороший настрій, але коли дивлюся на вас, він псується, дикція знищується. А, я ми зараз знову будемо тупити. Я буду насолоджуватися кожним моментом. Поговоримо, хлопчики, в конкурсі, який називається «Бліц». Славенько, як ти? Час пішов. Зразу. Кого телеведуча Сніжана Єгорова народила? Хлопчика. В минулому році. В минулому році. Хлопчика. Правильно. Яке ім'я носить Кримська скеля, де знаходиться будова ластівчине гніздо? Жінка. Правильно. Хто вигадав приватного детектива Кюля Пуаро? Жінка. Правильно. Кому за пісню «Дикі гуси не можна відкривати своє серце»? Подорожі жінці. Правильно. Якого роду наразі найменше хімічної неподільної частинки хімічного елемента? Він чоловік. Атом. Полька, це чоловіча чи жіноча стрижка? Чоловіча. Правильно. Хто випробовував розум царя Соломона загадками? Жінка. Цариця Савська. Чиє ім'я носить аеропорт міста Ліверпуль? Джон Леннон, чоловік. Правильно. Хто у фільмі «Москва слезам не вірить» оцінював людей за взуттям? Жінка. Правильно. Катя, у кого з українських письменників, які працювали під псевдонімами, прізвище Косач-Квітка? Чоловік. Жінки, це ж Леся Українка. А що це була? А це була Ольга Фреймут у всій красі. А так можна? Не переживайте, все одно ми виграли. Пане суддя? Пане суддя, вам не здається, що у нашої Фреймут
дійсно якесь почалось відставання і випередження в розвитку. Мені ж весь час, причому за 60 секунд кілька разів відставання, кілька разів випередження. Зараз буде так смішно, що ти собі навіть не уявляєш. Так, пане суддя? Ні, Сергію. Я ще не вирішив. Тобто, пане суддя, ви вважаєте, що поведінка моєї суперниці-капітана на конкурсі «Бліц» можна її вважати за нормальну і прийнятну для цього шоу? Ні, не можна. То й що? Сергію, насправді я почув щойно по 9 правильних відповідей. Так, погоджуюся, Оля ледве не заснула, коли ставила запитання. Але факт залишається фактом. У кожної з команд по 9 правильних відповідей. За нашими правилами, у разі нічиєї, переможця конкурсу визначають дивоглядки. Ні, чорт, ні, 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 ні. Що таке? Ні, такого не буде, ні. Ти зараз не блимнеш першим, виграємо 2000. Ідіть самі собі кліпайте. Я поставив в нормальному темпі 12 запитань. Фреймут навмисно повільно читала, поставила 10. Ми помилилися у відповідях один раз. Вони 3. Та де та справедливість, чорт забирай? Звільнися. Бо то життя. 3, 2, 1. Почали. Восторжествувала! Перемагають чоловіки! Правда завжди перемагає! Ну що, мужчинчики, бонусне запитання, яке напередодні ми поставили так нашим у Фейсбуці та на новому каналі. Слав, зразу тобі, чую. Скільки відсотків жінок вважаєш, що розбирається в моді? Розбирається в моді? Давай, скажи зразу, слухай, давай швидко. Просто не радься з ними. Ні, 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 сам. Там. Ні, а що я сам? Давай. Ні, я маю порадитися з батьком. Не радься. 90. Yeah. Бо я ж потім маю, я ж казав. Слава, давай так зробимо. Я думаю, 65. 65 – ваша відповідь. 65 відсотків. Увага, навіть наші. 65 відсотків. А як в 90? Казав? Так і да! Так і да! Так і джентльмени, нехай наша радість подвоїться, адже зараз пан суддя озвучить цифри. Слава, я з тобою в карти не сяду грати ніколи. Щойно дзвонили з битви екстрасенсів. Казали, що Слава пройшов кастинг. За таку влучність даю хлопцям 2 додаткові 1000 гривень! І на їхньому рахунку 13 тисяч гривень! А чого це ти, Ольго, хустку вділа? Ти що, в церкві? Я буду боротися, як востаннє. Ми будемо боротися разом. Якщо я впаду, моя голова буде чистою від поганих думок та від фарби винограду. Хто за 90 секунд надавить більше виноградного соку, той і переміг.
Готові? Час пішов! Отже. Так давай всі разом. Нічого страшного, хлопці. Хлопці, нічого страшного. 3 літри, так? Так. Гарний сачок. Розливай! У вас все тече досі, так що мовчи. І є 2400, 5400. Почекай, почекай. Що тут чекати? 2600. 2600, добре. 2600. 2600, чесно. 5600. 5600 надавили хлопачки. Обережно не пролий. 3 літри. Почекайте, зараз 3 літри. Немає 3 літри, ну, подскажи, є 2800. Додай, буде 3 літри. От так, от молодець, отепер 3. Супер, гарна дівчинка. Так. Давай, Оля, давай. Перемогли жінки! Суддя, скажіть, будь ласка, а треба було ото так виділуватись за скільки грошей? Я вперше бачу, щоб 4 красиві, успішні зірки тішилися 4000 гривень! Але то було феєрично! Друзі, це було наше шоу. Не в грошах щастя, так, це 4 тисячі, але не всі наші. Не ходіть по їхніх каналах, я люблю вас. Гра була нечесна, перемогли нечесно, мужчини все одно найкращі. Хто зверху? Ми! Дівчата!